Вітаю всіх на каналі. Ось в нашій майстерні сталася надзвичайна подія. Джерело живлення, яке забезпечує роботу під час вимкнення електроенергії, вийшло з ладу. Ось цей гібридний інвертор. Сталося таке, що він працював, все було добре. І під час того, як вимкнули світло, в мережі були увімкнені деякі споживачі, там був обігрівач, деяка апаратура. Сумарно, напевно, десь споживання було близько 3 кВт. Світло вимкнулось, він перейшов на роботу від акумулятора, і десь через 3-4 секунди він вимкнувся і все погасло. І більше він вже не вмикався. Ось я його вже зняв. Ось зараз увімкнули світло. Можна перевірити, як він буде працювати від мережі 220 вольт. Так, якщо видно. Зараз він увімкнений. Я його намагаюсь включити. Нічого. Ніякої реакції. Але зсередини чутно якийсь звук, не то сверчить, не то трішки жужжить. Ну, але то таке. Зараз я його розберу і подивимось, що там з ним могло статися. Я його вже, в принципі, відкрутив. Знімаємо кришку, але ніякого такого криміналу тут не видно. Нічого не бахнуло, ніякого диму не було, просто вимкнувся. Просто погас. Продовжуємо. Оці всі гвинти я повикручував, які тримають оцю плату. Будемо її знімати, проводити ревізію. Так, є. Так, ну що, плата ось знята. Що можна сказати? Нічого кримінального на ній немає. З цієї сторони все добре, ось тут є трішки потемніння, але тут стоїть такий потужний резистор на 5 Вт. Тому він міг грітися і тут потемнів лак. Чи то просто лак товстим шаром. Ну, я не думаю, що в цьому проблема. Ось тут трішки потемнів лак. Що то транзистор, напевно. Чи може якийсь стабілізатор. Все покрито лаком. І тому дуже так незручно читати маркування елементів. Але і лак ще такий трішечки жовтуватий. Ось тут товстий шар лаку. І ось трішки теж жовтуватий. Так, ну добре, це ми все перевіримо. Але чому він не вмикається? Якщо не вмикається зовсім, то нема живлення. Я так розумію, на оцій платі керування. Тому потрібно з'ясувати, де ж тут блок живлення. Так, ну ось, це напевно якийсь блок живлення. Тут навіть діодний мост стоїть. Добре. Це також. Оце тут, напевно, шимка. Друга шимка, транзистор, трансформатори. Це, напевно, 2 блока живлення тут і один тут. Так, будемо далі розбирати. Так, оці транзистори. Це перетворювач, який перетворює напругу з батареї. Постійну напругу десь 350-400 вольт. Для подальшої переробки вже
в синусоїдальну форму. 220 там, чи 230 вольт. А цим займаються, напевно, оці транзистори. Високовольтні, які вже цю постійну напругу перетворюють в синусоїду. Ось цей дросель, напевно, вже з цієї імпульсної високовольтної напруги формирує, зглажує таким чином, що формується синусоїда. Так, ладно, давайте з'ясуємо, чому немає напруги ось на цій платі. Так, ну візьмемо, напевно, оцей. Так, це шимка. Зараз я визначу, як вона називається. 3845. Добре. Друга шимка. 3845 також. Так, добре, от тоді можна припустити, що це два блока живлення. Тут повинні бути тоді стабілізатори на виході. Хоча не обов'язково, ну то вже розберемось. Зараз подивимось, як воно працює, що воно формує, звідки воно саме живиться. Так, ну і той блок живлення. Конденсатор трішки вздутий, але не критично. Ну, майже не вздутий, але щось таке є намек. Угу. Так, ладно, розбираємось. Отже, поки що з'ясовую, звідки йде живлення на цей, ось на цей шим. Контролер. Будемо йти від зворотнього. На ньому зараз немає живлення. Я так по цепочці буду перевіряти, звідки воно береться, і дійду до якогось висновку. Так, ось цей транзистор, який вже є, формує імпульси для трансформатора, імпульсного блоку живлення оцього. На нього приходить напруга прямо з батареї. Він одною стороною під'єднаний до маси, до мінусу, а обмотка трансформатора під'єднана до плюса батареї. І він, ну там не напряму, звісно, через якийсь опір невеликий, але він закорочує на масу і від'єднує від маси, формуються таким чином імпульси. Цим всім керується шимка, але на ній напрузі немає. На транзистору є, на шимці напруги немає. Зараз я подивлюсь, чого. Тут, напевно, вона вмикається якоюсь октопарою, а може і ні, я ще не знаю. Буду з'ясовувати зараз, як тут реалізовано живлення оцього шим-контролера. Так, ну що, народ? Зараз ситуація виглядає таким чином. Вся ця ланка працює, ланцюг запуску. Зараз я поясню. Може буде так видно, да? Оце тут стоїть шим-контролер. Тут транзистор, який формує напругу для запуску його. Оцей транзистор керує цим транзистором. І все це керується через кнопку. Ось два контакти, ось сама кнопка. І послідовно в цьому ланцюгу є конденсатор, який задає час. Поки він заряджається, в цьому ланцюгу протікає струм, цей транзистор відкривається і подає напругу на цей шим-контролер. Тобто напруга з'являється під час, коли ми вмикаємо. Заряджається конденсатор, протікає струм і десь пару секунд на цьому шим-контролері присутня напруга для запуску. Тобто вся оця система, оцей транзистор, все працює як і положено. Так, отже, провів такий поверхневий аналіз цієї конструкції. Що тут з'ясувалося? Оцей блок живлення, ну ось так його окреслено, в цих межах. Зараз я візьму щось показувати. Ось ця частина схеми. Трансформатор, транзистор, шим-контролер
Це блок живлення, який перетворює напругу від батареї, яка сюди приходить, перетворює до рівня десь 140 вольт. Потім від цієї напруги живиться оцей блок живлення, який рядом. Ось він. Який формує вже напруги мінус 12 вольт, плюс 12 вольт і плюс 5 вольт, які потрібні для роботи плати керування. Ось цієї. Ось вона тут. Так, ця частина від сонячного інвертора сюди подається напруга, контролер, перетворювач. Цей блок живлення, ось цей, це мережевий блок живлення. Отже, коли під'єднана батарея, ось цим блоком живлення напруга перетворюється до напруги 140 вольт. Цим блоком живлення тоді формуються напруги на мінус 12 вольт, плюс 5 вольт і плюс 12 вольт. Якщо батарея не під'єднана, чи він працює від мережі, то цю функцію бере на себе оцей блок живлення. Він формує напругу знов таки ж для оцього блока живлення, який так формує напруги мінус 12, плюс 5, плюс 12 для оцієї плати керування. Отже, оцей блок живлення в нас працює. Під час запуску працює пару секунд, потім вимикається. Коли він вмикається, він працює до тих пір, поки не зарядиться конденсатор, який, оцей, здається, маленький конденсатор. Він заряджається і напруга живлення оцієї мікросхеми ШИМ зникає. Цей блок живлення вимикається і все на цьому закінчується. Для того, щоб він працював постійно, з цієї плати керування, повинен прийти сигнал через оптопару, який вже буде формувати постійну напругу на цьому шим-контролері, який забезпечує роботу цього блока живлення. Так, а ця плата в нас не працює, ось ця плата, тому що на ній нема напруг мінус 12, плюс 5, плюс 12 вольт, які формуються оцим блоком живлення. А він в нас не працює. Зараз розберемося чому. Ось його шим-контролер, ось тут стоїть, знаходиться в цій частині. І ось транзистор. Рядишком з ним оцей транзистор, він формує напругу для живлення цього шим-контролера. На шим-контролері я поміряв десь біля 4 вольт напруга. Це, звісно, мало для його роботи. Так, зараз з'ясуємо, чому йому не вистачає напруги. Ну ось я перевернув плату. Отже, дивимось. Ось цей транзистор, який забезпечує живлення шим-контролера, який знаходиться ось тут. Зараз поміряємо, яка напруга присутня на цьому шим-контролері. Під'єднуємо живлення батареї. Так, будемо перевіряти все в момент увімкнення, поки є пару секунд, поки працює той блок живлення, який дає напругу для того блока живлення, який ми перевіряємо. Ось так. Вмикаю. 147. Добре. Є. А тепер міряємо напругу на шим-контролері нашого блока живлення, який не працює. Яке значення? 4,2 вольта. 4,3. Це дуже мало, він не запуститься від такої напруги. Формується ця напруга ось з цього транзистора. Так, тоді ми міряємо напругу на колекторі того транзистора.
на колекторі того транзистора напруга є. 145 вольт майже. Добре. А на емітері в той час напруга 4,3, 4,4, так само, як і на шим-контролері. Так, можливо, на базу не приходить, але я цей ланцюг дивився, все там наче в порядку. Ось звідси, через ці резистори, стабілітрони. На базу. Тут стоїть стабілітрон на 12 вольт. Обмежує напругу. Ну, але тут напруга взагалі така невелика, але можливо 3,4 вольта. Можливо, її повинно вистачати, щоб транзистор відкривався. Зараз я випаю той транзистор, подивлюсь. Так, продовжуємо. Ось цей транзистор, я його випаяв, перевірив, і він перевіряється як справний. Але рядом з ним є резистор, який увімкнений послідовно в ланцюг колектора цього транзистора. І якщо довіряти оцьому маркуванню на ньому, то його значення повинно бути 1 кОм з чимось. А насправді він дзвониться як 60 з чимось кОм. Зараз я його випаяю і перевірю, що то за резистор. Можливо, він обмежує струм, і ми маємо такий ефект. Але тоді, якщо справа в цьому резисторі, то тоді у момент, коли цей транзистор відкривається, на колекторі повинно було наблюдатися просадка напруги. А такого ми не наблюдали. Дуже якась загадкова історія. Ну ладно, зараз я все одно перевірю той резистор, щоб бути вже впевненим, що він справний чи несправний. Так, ось він, цей резистор. 50 кОм в нього опір. Перевірив тестером. І, судячи по маркуванню, це таке воно і повинно бути. Я просто помилився, не з тої сторони порахував ці полосочки. Так, отже, справа в транзисторі. Тоді. Зараз я поставлю інший транзистор для перевірки. Трішечки нижчий по напрузі, але для перевірки роботи підійде. І якщо справа в ньому, то тоді вже замовлю оригінальні і тоді поставлю такі, як має бути. Так, ну що, транзистор я випаяв, той резистор я запаяв назад, він тут не до чого, він цілий. Хоча транзистор цей також прозвонюється як робочий, але він не працює. І справа тут, напевно, зараз перевернемо. Так, ось тут він стоїть, але з іншої сторони, звісно. Так, і справа тут така, що він, в принципі, зараз в робочому стані. Але він трішечки деградував. Деградував і поміняв свої параметри. І тепер тої напруги, що він отримує на базу, не вистачає, щоб він повністю відкрився. Отже, цей транзистор, напевно, ще коли ця конструкція вся була нова, вже працював на межі. Йому вже трішечки не вистачало, щоб він нормально відкрився. Але цьому шим-контролеру тої напруги вистачало, щоб він працював так вже на грані. І потім він трішечки ще деградував, і вже ці параметри не забезпечують живлення цього шим-контролера. А йому якби зараз просто дати більші напруги на базу, то він би, напевно, все ж таки відкрився би сильніше і також далі працювала би ця вся система. Для цього потрібно, напевно, замінити оці резистори
на більш-менший номінал. І тоді би все ще працювало. Чи просто замінити цей транзистор на новий. Але якщо тут є такий недолік, то заміна цього транзистора на новий цю проблему також вирішить тільки тимчасово. Я так вважаю. Тому що з іншим транзистором працює, але теж на грані. Там ось я туди ставив транзистор ось цей 13003. Він теж давав на цей шим-контролер 8 вольт. Ну цього маловато. Зазвичай 15 вольт іде живлення на ці шим-контролери. 8 вольт він також працює, але це теж так на грані нижньої межі. Тому я вважаю, потрібно збільшити напругу на базі, щоб він більше відкривався. Це можна досягти, якщо змінити номінали оцих резисторів. Так, ну ось, встановив я поки що таким способом старий рідний транзистор і зменшив опір оцих резисторів, які в ланцюгу бази обмежують струм. Зараз спробуємо увімкнути, запуститься він з рідним транзистором чи ні. Так, подаємо напругу. Зараз буду одразу міряти напругу на шим-контролері. Так. Було в оригінальному варіанті початковому було на шим-контролері 4,4, здається. Я вже під'єднав дисплей. Все, запускаю. Так, він запустився. На шим-контролері 17,3 вольта. Тут помилка 0,1. Це свідчить, що не підключені вентилятори. Він без них не запускається, поки їх не побачить. Так, ну добре, проблема вирішилась. Але тут комплексна проблема. Це проблема як цього транзистора, так і недоліки розробки. Вирішується ось дуже просто: ставити новий такий транзистор, і він ще деякий час працює. Чи вже підбираєте нормальний режим для роботи нормального транзистора, щоб він працював більш надійно. Так, отже, ми перевірили. Блок живлення запускається з рідним транзистором, але зміненою цією резистивним ланцюжком. Тут в оригіналі з завода він йшов опір 2 резистора по 1 мегаому і 1 на 650 кОм. Так, зараз в мене тепер є нові такі транзистори. Це 5353. Зараз я відновлю цей опір, щоб він складав так, як і було. І поставлю сюди оригінальний транзистор і подивимось, запрацює він з новим транзистором чи ні. Повинен запрацювати, і тоді це підтвердить версію, що цей транзистор деградував. Так, відновив я значення опору, яке було тут закладено з заводу. Тобто 2 резистора по 1 мегаому і резистор 650 кОм, всі з'єднані послідовно. Тобто 2 мегаома 650 кОм. Випаюю цей транзистор. Рідний старий. І впаюю такий же новий.
Так, готово. І зараз перевіряємо. Подаємо живлення. Так, поставлю, щоб було видно. Тестер. Одразу міряю напругу на шим-контролері. Вмикаю. Є. Помилка 0,1, але це від того, що не під'єднані вентилятори. Вимикаємо. Напруга 17,3. В принципі, як і була на старому транзисторі, при зміненому резистивному ланцюжку, при зміненому опорі на ньому. Так, отже, можна вважати, що підтвердилася теорія, що цей транзистор деградував від часу. Тепер можна цей транзистор запаяти як положено і збирати все. Залишити все в такому оригінальному варіанті і пам'ятати, що цей транзистор знову може деградувати і вийти з ладу. Але вони не дуже дорогі, тому я купив їх з запасом. Цей інвертор буде працювати тут в мене, і я в будь-який час зможу його поміняти, якщо це повториться. І тоді це буде підтвердженням системної проблеми. Ще раз нагадаю, що оригінальний транзистор не вийшов з ладу повністю, а просто дещо деградував, тому що перевіряється він тестером як справний. І навіть працює в схемі, якщо збільшити напругу на переході база-емітер. Так, ну ось зібрав я апарат. Батарея підключена. Мінус, плюс. Так, зараз я його підключу до мережі. Так, подав на нього живлення 220 вольт. Вмикаємо. Так, він увімкнувся, але є індикація, що він не бачить батарею, тому що батарея не увімкнена. Можна вважати, що вона не підключена. Я вмикаю батарею. Так, все. Зараз він побачить батарею. Добре, батарею він побачив. Можливо, так не видно. Ну, ось так повинно бути видно. Батарея під'єднана. Батарею бачить. Вхідна напруга, вихідна напруга. Все працює. Отже, вся проблема була в тому деградувавшому транзисторі. Ось така проблема, ось таке вирішення цієї несправності. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Буду завантажувати ще нові відео. А поки що всім дякую за перегляд і до побачення.